Для ремонту дорожнього покриття комунальним підприємством АТП 2528 на 3 дні від 8 ранку понеділка 8 липня до 20 години 10 липня перекривається рух автотранспорту ділянкою вулиці Михалевича від курсанта Яськова до Староказарменної, а також від 8 години 11 липня до 20 години 13-го по Михалевича від проспекту Миру до перехрестя з вулицею Волковича. Відповідне рішення задля уникнення аварійних ситуацій при проведенні робіт погодили на засіданні виконавчого комітету 2 липня. У зв'язку з цим автобусні маршрути номер 25 та 25А також тимчасово змінять свій рух. Відстежувати транспорт можна в режимі онлайн через сайт або мобільний застосунок «Дозор Сіті».